Враховуючи ситуацію з поширенням небезпечного вірусу сусідніми країнами, наразі актуальним питанням в Україні є рівень готовності медзакладів областей прийняти хворих із симптомами COVID-19. Поспілкувавшись з директором Тячівської районної лікарні Федором Яриничем, ми дізналися, що росту захворюваності на ГРВІ та грип серед населення немає, ситуація стабільна. Тим не менш, в лікарні активно запроваджують превентивні заходи. Ми розробили заходи, план дій на випадок поступлення таких хворих або звернення за медичною допомогою в заклад. Зараз є посилений режим, значить обмеження відвідувань до хворих у відділеннях, щоб ці самі під режим відповідно на належному рівні був. Значить, посилили пологову уборку, дезінфікуючі засоби, які проводяться, де є приймальні відділення, діагностичні відділення, там ми проводимо кожні 2-3 години пологову уборку з провітрюванням все. Пан Федір каже, Тячівська райлікарня готова прийняти хворого із симптомами коронавірусу. Щодо алгоритму дій, то таку людину перш за все ізолюватимуть і направлятимуть до обласної інфекційної лікарні. Розповів нам директор і про те, чи забезпечений медзаклад матеріалами для діагностики COVID-19 та препаратами захисту. Зараз як приймальне відділення дорослого населення, так і дитячого відділення, приймальне забезпечені тест-смужками для експрес-діагностики, що стосується на грип. Поки що для діагностики тестів на коронавірус їх немає. Зараз є забезпечені ми на випадок поступлення, дасть Бог, що таких випадків не буде, що минує, але і засобами індивідуального захисту для медичних працівників і осіб, які контактують. Ну а тячівці та гості міста кажуть, коронавірусу не бояться. Не боюся, абсолютно не боюся цієї хвороби. Взагалі треба бути оптимістом і надіятися, що буде все добре. Бережемо себе звичайними способами, стараємося не захворіти простим грипом, від якого, наскільки я розумію, в подальшому, якщо це дійсно правда, можливий буде цей коронавірус. У нас люди до того вже привикли. У нас імунітет сильніший. Ну, я приїхав з Чехії нормально. Там, допустим, Італія близько. Китайців дофіга теж. Не підхватив нічого. Тож бачимо, що паніки серед місцевих жителів, на щастя, немає. І правильно, адже якщо бути обережними, стежити за особистою гігієною, уникати масових скупчень та користуватись індивідуальними засобами захисту, коронавірус вам не страшний. Але пам'ятайте ще одне. Якщо все ж ви помітили за собою його найпоширеніші симптоми – лихоманку та сухий кашель, то краще зателефонуйте сімейному лікарю і домовтеся про зустріч тет-а-тет, аби не наражати інших людей на небезпеку.